Востаннє навчання на базі Тернопільського аеропорту проводили ще у 1998 році. Тепер намагаються оновити навчальну базу. Вже закупили необхідну техніку та склали пожежний розклад. Зараз у литовищі працюють 42 людини, 19 з них – пожежники. Аби дії під час надзвичайної ситуації у повітрі були злагоджені, керівництво литовища спільно зі службою надзвичайних ситуацій розпочали масштабні тактико-спеціальні навчання. За легендою навчань, повітряне судно під час запуску двигуна з пасажирами на борту, в повітряному судні відбувся загорання відсіка двигуна, внаслідок чого відбувся розлив палива. І також перша задача – приборкати полум'я і витягнути потерпілих і надати їм першу медичну допомогу. До навчань залучені як підрозділи пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, також служб цивільного захисту, відомчої пожежної охорони аеропорта, екстреної медичної допомоги. Всіма службами цивільного захисту будуть відпрацьовані питання надання допомоги потерпілим під час ліквідації можливих надзвичайних ситуацій. За результатами даних навчань будуть враховані ті чи інші зауваження, які можуть виникнути. Також буде відпрацьований алгоритм дій надання допомоги потерпілим в можливих надзвичайних ситуаціях, а також він буде відкоригований відповідно до реалій сьогодення, до сьогоднішнього життя. З урахуванням залучення відомчої пожежної частини і тактико-технічних характеристик саме пожежної частини аеропорта. Ліквідувати умовну пожежу рятувальним підрозділам вдалося менш ніж за 20 хвилин. Пожежники кажуть, під час надзвичайних ситуацій головне – злагоджені дії команди, швидке прийняття рішень, впевненість і врівноваженість. Лише тоді вдасться впоратися з поставленим завданням і врятувати чиєсь життя. Велика кількість палива. В даному випадку ми відпрацьовували, щоб були потерпілі, потрібно врятувати життя потерпілих і врятувати самі літаки. Під час тренувань ми покривали землю даною піною, вона забезпечує, не допускає повітря до можливих розливів паливно-мастильних матеріалів, так само до можливого пожежного навантаження, тим самим припиняє горіння. Не менш важлива місія під час виникнення надзвичайної ситуації і в медиків. Вони повинні оперативно надати екстрену медичну допомогу постраждалим і якнайшвидше доправити їх у найближчий медичний заклад. Ми стоїмо у безпечній зоні, до нас приносять іменна служба потерпілих, і ми вже їх сортуємо і важкого пацієнта підвозимо до гелікоптера і доставляємо в обласний заклад. Швидко скоригуватися, швидко все зробити, і щоб доставити пацієнта, і щоб спаси життя людини. Це наша робота, чому нам хвилюватися? Ми привикли, це наш привичний ритм життя. Тактичні навчання на базі Тернопільського литовища відтепер планують проводити двічі на рік. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.